Ми вам хочемо запропонувати комплекс вправ пілатесу. Пілатес – це один з найбезпечніших видів тренувань, тому що його можна виконувати в домашніх умовах, в лежачому та в сидячому положенні. Виконуючи цей комплекс вправ, ви зможете позбутися зайвих кілограмів за дуже короткий термін. Повторяйте з нами. 3, 4, 5, 6, 7. Ручку вперед з собою. Заходимо праву ручку вдаль. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ліва ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ножки тягнуті в колінках. Права ножка вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ліва. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Получаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Права ножка в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ліва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Получаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Лягаємо на живот, трошки прямо. Піднімаємо ручки вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тільки ножки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ручки перед собою, ручки вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це повинні були ручки вперед. Помаленьку тільки майже вся підвітря. Тягнемо до спини, позатримали. Робимо